об'єктів, є урочище Селищеміш, Чебанами до Новосілкова, і є урочище Плисті біля Плисецького, яке сильно вирубане вже навіть на цьому етапі. Всі ці об'єкти в жовтні 2014 року були затверджені рішенням обласної Київської обласної ради як перспективні об'єкти промозаплюдного фонду в складі регіональної схеми екомережі. Далі, будь ласка. Ну і ще треба мати на увазі, дійсно червоним показано, вже зараз є в межах Боярської ЛДС заказники Дзвінківській, де ми знімали відео, і Жорнівській. Там, в принципі, в Жорнівському теж рубці. Я, до речі, далі наголошу на це. Тому ця територія вже до цього мала інтерес з точки зору протизаплюдного фонду. Два заказника загальнодержавного значення і три, які пропонуються далі. От, ну і а це власне, але головна, які ж причини, чому ця територія заслуговує бути національним парком? Це схема екомережі області. От на лівій картинці, перепрошую, на правій, показані екологічні. Я перепрошую. До речі, схема екологічної мережі області була затверджена Київською обласною радою 11 жовтня 2014 року. Ну, це власне ця схема. Про це є розпорядження, про це є рішення ради, і про це і до нього є додаток, от, як екологічна схема карти. От і власне можна ще раз клікнути. Що відбувається ще раз? Під Києвом, саме через оцю територію, яка є Боярською лісодослідною станцією, проходить обхідний шлях Дніпровського екологічного коридору навколо Києва. Це об'єкт європейського значення, тому що значна частина птахів Європи і кажанів мігрують на південь восени і навесні повертаються в місця свого якби мешкання. І половина з них мігрує через Туреччину, там через Болгарію, друга половина мігрує через Дніпровський екологічний коридор, тобто летить вздовж Дніпра. От, але якщо, наприклад, хижі птахи, водоплавні птахи, вони летять на великій висоті, орієнтуючись на річку. Більша частина видів це є види лісові, вони летять, перелітаючи з дерева на дерево. Вони не мігрують високо в небі, дрібні лісові види. Тому на їхньому шляху виникає Київ. Найбільша перепона всього їхнього далекого шляху, наприклад, з Скандинавії в Африку. От. І вони його облітають саме через ці ліси. Це є плід п'ятирічного дослідження Інституту зоології відділу моніторингу та охорони тваринного світу. І ця територія – це об'єкт європейського значення. Через ці ліси відбувається глобальна міграція лісових птахів Європи. Ну і це нас зобов'язує, відразу вступає низка міжнародних угод, які підписала Україна в усіх них, крім двох останніх, тому що це директиви ЄС. Ми зараз почали адаптацію законодавства до них. Але вони ще не можуть бути, не є частиною нашого законодавства, тому що вони не ЄС. Все інше є частиною нашого законодавства. І